Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана звучать веснянки та гаївки. Для хмельничан та гостей міста облаштували фудкорти, ядки з різними виробами та 10 фотозон. Ряд заходів вже відбувся, це і заклади освіти свою концертну програму показали на головній сцені, заклади управління молоді і спорту також показали свою концертну програму. Особливість цьогорічного свята – зустрічі весни – є загальноміський кривий танець, розповідає Артем Ромасюков. За його словами, до нього залучили не лише танцювальні колективи міста, а й хмельничан. Вони пройшли хороводом від центрального входу у парк до головної сцени. Кривий танець – це такий фольклорний, скажімо, хоровод, який водили наші предки. Він є такий досить безкінечний, тому ми його й обрали, бо можна залучити якомога більше людей. І тобто цей відрізок від входу до головної сцени, він буде весь у цьому хороводі, у вирі подій. Перша участь у загальноміському хороводі брала Карина Бас, дівчина-студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Карина каже, запропонували від навчального закладу взяти участь у кривому танці. Така ідея громадськості влаштувати таке надзвичайне свято, неймовірно сподобалась мені, моїм знайомим, і всі ми разом вирішили сюди прийти. Після кривого танцю керівники дошкільних навчальних закладів Хмельницького представили свій танець «Зустрічі весни». Продовжили свято спалюванням символічного опудала зими. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.